На Волині знайшли тіло 68-річної переселенки з Харківщини Валентини Недобуги, яка зникла майже півроку тому. Як повідомляє Волинь, пост тіло жінки знайшли 28 жовтня неподалік монастиря. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. Під час зовнішнього огляду слідів насильницької смерті не виявили. Жінка разом із сестрою евакуювалася до Володимира, де вони тимчасово проживали у зимнівському жіночому монастирі.